ще затишье. Дело в том, что по поводу оружия, сегодня именно я разговаривала с людьми, которые сказали, что сюда подвезли железные аргументы. И если начнется огнестрел со стороны Беркута, будет ответ. Дело в том, что сегодня... Очень интересная тактика, кстати. Огнестрел сегодня и калаши использовали... Так званые тетушки, да, то есть криминал, который почему-то не был задержан милицией, но который сегодня убивал людей просто на улицах. И многие сегодня написали, что были очевидцами этих событий. Вот мне интересно, к милиции, к военным обращаюсь. Скажите, пожалуйста, почему милиция бездействует? Почему ВВшники сейчас здесь и Беркут? И почему они не отлавливают тетушек? А, в принципе, ответ очень простой, потому что тетушки санкционированы властью. Это уже никому не для никого секрет. Если власть вообще срочно с криминалом, скажите, пожалуйста, каким образом эту власть можно переизбрать, если она не хочет этого делать? Демьян, я стою зараз тут, біля баррикад. Ты меня можешь побачить, что я тут на высоте, біля щиты. Ну теж ти казала вчора безпечний пам'ятник, з ним можу сховатися. Так, я не дала поміню. Ти мене побачиш на купі каміння. Давай. Ігор, дивися спільно ТВ, привіт. Я зараз стрімлю біля Майдану. Та мой брат дзвонит. Пропустіть людину. Друзі, на прохання наших хлопців скажіть, будь ласка, яким екстремістам дівчата підносять на передову бутерброди? Щоб ви могли почути команди своїх сотників, для того, щоб ви могли там на місці зараз самоорганізуватися і побудувати оборону. Тому зараз на сцені у нас буде певний час просто тиша, без музики, без виступів, для того, щоб ви могли і мали можливість там спокійно самоорганізуватися. Туда пляшки пусти, туда им, туда, хай у них дуть пустые. Нет, это мы их зарядимо, зарядимо наши. Где? Что? Нема, что это? Найценнейшие продукты. На стену понеси, не на пляж. Як тільки припинилося поливання водою, повстанці припинили закидати Беркут камінням. Але, ви бачите, все-таки летять димові гранати. Так, Ігор, дивись спільно ТВ, я зараз стрімлю біля українського, біля будинку профспілок. Ну я теж, в принципі, працюю. А хто дуже бере? Хто би зможе сьогодні? Ну буває. Ну коротше. Так, я на спільно ТВ, дивіться трансляцію, це в принципі єдине, що зразу в прямому ефірі можете побачити, що відбувається. Давай, все, пока. Почему-то остановился чат, не вижу, что вы комментируете. Попробуйте что-то прокомментировать мне, насколько меня слышно, видно ли хорошо, чтобы я просто понимала, вы видите, слышите меня или нет. Напишите. Богдана, я вас слышу. Все хорошо, показывайте дальше. Thank you.
На самом деле, конечно, сложно людям ехать сюда, потому что у всех есть работа. Друзья, час від часу будут робити оголошення. Не бояться. Про сайти, які стосуються наших близьких ковіди. Значить, класка Ростик із Приполочиська. Тебе очікують твої родичі біля села. Сьогодні сльоза, так? Давай в тітка Олена, Лена. Все. Твій дядько Володя, Володимир. Тому, якщо ти нас чуєш, класка Ростик. Ну, давай, прошу, я будь ласка, Ростик, підійти на барикаді, на передовій, давай. І друге оголошення. Хвилюємося за пастівчанина Яроша Романа. Я приятно, коли тебе дзвонять і підтримують. Реально приятно. Хай підійде. Хоча і не особо є время відповідати, але... Якщо хтось знає Свастова Романа... Приятно. Я попробую зараз перезапустити час, чат. Подождите секундочку, я буквально на секундочку прервусь. Хочу бачити, що ви мені читаєте.